Безхвості земноводні. Пуголовок. Звичайна жаба. Зелена жаба. Водяна жаба. Ставкова жаба. Очеретяна жаба. Жаба-бик. Жаба-помідор. Піпа. Жерлянка. Трав'яна жаба. Рогатка. Леопардова жаба. Квакша. Біла квакша. Королівська квакша. Трикутникова квакша. Червоноока квакша. Вузькорот. Строкатий вузькорот. Часничниця. Короткоголов. Строкатий антилоп. Плямиста стрибунка. Блакитний дереволаз. Дереволаз поміліо. Священний дереволаз. Зернистий дереволаз. Фарбуючий дереволаз. Хвостата жаба. Хвостаті земноводні. Ага. Чорна саламандра. Плямиста саламандра. Червоноспинна саламандра. Ісполінська саламандра. Амбістома. Амфіума. Тигрова амбістома. Кротовидна амбістома. Тритон. Лжетритон. Жалозуб. Протей. Безногі земноводні. Рибозмія. Кільчастий хробак.